Віншую вас усіх я в гэтий день. Усім жадаю вам доброславення, здоров'я, сили, теплині і хлеба. Нехай над вами буде мирним небо. Нам Бог помог дожить до гэтай даты. І разом знов ми адзначаем свята. Хоч шмат було тривог і розних страхов, але ж спокойно спім у наших хатах. І Дух Святий, Ён з нами, воздих щастя. Яму в своїй душі ви місце дайте. Нехай живе і в серці Ён, і в хаті. Нема на світі лепшого багаття. Нехай боронить моцними руками, каб не було ворожості між нами. А хилить хай от голода і бяди, каб у спокої бігли наші дні. Нам вельми добра, калі тихо всюди, у школі вучня, на роботі людям, одетим, ситим, можна усміхатися, і нам не треба бігти і рятуватися. За гэта все подяка тільки Богу, бо Ён наперед бачить всю дорогу. Дык будем Бога ми об тим моліть, каб і далей нам так спокійно жить.